Вітаю! Мене звати Вікторія Крижанівська. Я волонтер і співорганізатор міжнародного кінофестивалю «Гуртівка» у Броварах. Я Анжела Соконва, директорка комунального закладу культурно-інноваційної платформи «Теплиця» – місце, де можна реалізувати свої ідеї та проекти. 11 вересня о 14:00 у актовій залі Броварського ліцею номер 3 буде відбуватися кінопоказ програми для аудиторії 12+. А 13 та 15 вересня о 18:00 запрошуємо вас в «Теплицю» на перегляд програми українського короткого метру. Під час перегляду фільмів ви також можете долучитися до збору коштів на підтримку Збройних сил України. До речі, хід вільний!